Представляю вам свою роботу «Місце сили». Це ілюстрація нового напрямку «Нейроарт». Це поєднання і графіки, і психології, і нейропластики. Коли я створювала цю роботу, я уявляла собі безпечне місце, де є джерело натхнення, сили, радості, просвітлення, очищення. Місце, де можна отримати мудру пораду від власної підсвідомості. Кожен об'єкт, який ви бачите, чи це круг, овал, трикутник, квадрат, він кожен несе своє змістове навантаження. Кожен щось означає. Для кожного своє. Задум картини полягає в тому, щоб, коли на неї дивишся, мені б принаймні так хотілося, можна було розслабитися, помедитувати, відчути себе в безпеці, наповнитись енергією, переміститись у підсвідомість для пошуку нових ресурсів. Я думаю, це важливо для кожного мати своє місце сили. Місце, де можна відновитись, де можна відновити власні внутрішні сили, ресурси. Адже, якщо хочеш знати світ, пізнай себе. Хочеш знати, який він? Дізнайся, який ти. Кольори для своєї роботи я обрала саме такі, що і заспокоюють, і відновлюють одночасно. Тому прямуйтеся лініями своєї підсвідомості і знаходьте нові ресурси, нові джерела для себе, для створення нових вершин.